Це коридор Хмельницького райвідділу поліції об 11 ранку. Усі ці люди стоять у черзі до сектору міграційної служби, кабінети якої розміщені за цими металевими дверима. Микола Кудряшов з Чорного острова третій день поспіль намагається здати документи, щоб оформити доньці ID-картку. Черга 10-12 чоловік, ну максимум 15 приймають і все, і робочий день закінчився, ми розходимося по домах. Вчора приїхав, навіть, скажімо так, біля 10-ї, сьогодні приїхав 8 годин, навіть було без 15-8, і тут вже повністю зайняте приміщення. Втретє приїжджає до міграційної служби і пенсіонерка пані Валентина з онукою. Тиждень тому, каже, вона записалася на прийом на конкретно визначений час, а разом з нею ще зо два десятки людей. Однак сьогодні черга на папері перетворилася у живу. Я приїжджаю, вже не по списку, вже того списка немає, вже тільки жива черга. От. Я прийшла, чоловік 50 було тут. Приїду машиною з внуком, поставлю, буду ночувати, щоб рано бути першою і здати документи. У черзі здебільшого батьки з дітьми, яким виповнилося 14 і які вже згідно із законом повинні отримати паспорт нового зразка. Щоб потрапити на прийом, школярі пропускають уроки, а їхні батьки – роботу. Якщо б була можливість їх якось порядкувати, то, можливо, в людей було б менше озлобленості чи якоїсь негатива, тому що налектизовані в черзі всі до приділа. Упорядкувати чергу можна, але робити це мають самі люди, які її займають, заявляють в обласній міграційній службі. Збільшити штат районного сектору не можуть, бо, кажуть, на обласному рівні на це не мають права. Вирішити проблему допоможе електронна черга, але її у цьому управлінні поки що немає. На Пушкіна 15 нас діє електронна черга, у всіх інших територіальних підрозділів наразі такої черги немає. Але керівництвом це вже розглянено питання, і така електронна черга буде вже запроваджена з 2018 року. Там, де поки що немає електронної черги, громадяни отримають адміністративні послуги в порядку живої черги. Щоб прийняти одну людину фахівцям міграційної служби, треба від 10 до 20 хвилин, пояснює Лілія Квятковська. Тож більше 20 осіб за день охопити фізично не можуть. Але така кількість клієнтів ще не пік. Напливу очікують навесні, коли дев'ятикласники оформлятимуть ID-картки. Віднедавна наявність цього документу – обов'язкова умова для вступу у виші. Вікторія Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.